Гальжбіївський будинок культури. Кілька десятків жінок ріжуть, в'яжуть, плетуть. Третій місяць тут виготовляють маскувальні сітки, каже голова громадської організації спілки учасників родин АТО Галина Сопко. Я пишу у Фейсбук оголошення і на ранок вони приходять і в'яжуть. Зараз взялись за 61-ту сітку, каже Галина Сопко. Матеріалами забезпечують швейні фабрики, які шиють форму. Плетуть без конкретних замовлень. Передавали і на Донеччину, Миколаївщину, Київщину і своїм прикордонникам. Галина Сопко координує роботу спілки учасників родин АТО. Пригадує, одразу як її створили, 2015 року взялась розшукувати зниклого в зоні бойових дій земляка Олександра Перепелицю. Він загинув 29 серпня. Мама не знала, що він на війні. Він сказав, що він поїде на заробітки. І того ж самого дня він загинув. А в 17-му році ми вже тіло перепоховали на цвинтарі. У нас вулиця, ось тут, де зараз знаходиться музей, вулиця Олександра Перепелиці. З 6 березня в зоні бойових дій син Галини Сопко. Це вже вдруге, каже жінка, він пішов боронити батьківщину. Трохи більше як рік пробував цьому на Донецькому напрямку, ну тоді тільки йшли тоді. А зараз він пішов, його не викликали, він пішов і не міг сидіти. І не міг сидіти, в нього три сини. Людмила Пухова плете основу під маскувальну сітку. Мене як вчили, отако каже, перекинеш і сюди. Тоді до себе вірніше затягуєш. І тоді отако. Раз і підтягнув до щелчка. Каже, це вже 10-та. Опанувала цю справу у сусідньому селі Пороги. Тоді, пригадує, їх не було де взяти. Нині у зоні бойових дій її син. По телефону спілкується, каже, з ним щодень. Я кажу, сітку в'яжу. Кажу, Вадим, я хоч сіткою. Він каже, ти щоб знала, яка це допомога. Ти собі не уявляєш. Про війну не з розповідей знає Ольга Шаповалова. Разом із батьком, мамою та двома котами, розповідає, втекли з Сєвєродонецька. Сьогодні з мамою вже вкотре прийшли виготовляти маскувальну сітку. Поки наше місто боронить схід, ми теж повинні якось вносити свій внесок до нашої перемоги. Бо я вважаю, що патріотизм – це не має бути тільки на словах. Має 6 переселенців у своїй хаті місцева вчителька Марія Єлева. Жінці 73 роки, і вона практично щоразу, коли оголошують клич, приходить плести сітку. Дві кімнати віддала сама в кухні. І так, люди хороші. От вчора гриміло, а вони повибігали. Страшно, бо як виїжджали, то був обстріл. Весь час слухають Харків. Весь час хочу додому. На виготовлення сіток щоразу збирається по 30-35 жінок. Старші, сидячи, ріжуть шматки тканини, молодші під стіною в'яжуть її на сітку. Ольга Брик каже, теж намагається викроїти час, аби прийти і допомогти. Помагаємо і хочемо, щоб вже прийшов, пролунав дзвінок в телефоні і сказав, у нас перемога. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.